Привіт, друзі! На цій мальовничій карпатській річці мені вдалося побачити цікаву рибку – струмкову форель. Ось кілька цікавих фактів про цю рибу. Живе в річках з чистою водою, швидкою течією і відповідно великим вмістом кисню. Це холодноводна риба, в спеку стає дуже неактивна і ціпініє. Її типове місце проживання – гірська річка всередині течії. Високо в горах і в передгір'ях вона вже не зустрічається. Ближче до рівнини її місце займає головень. Ось для прикладу головень вже на більш-менш рівнинній частині Карпатської річки. Форель струмкова дуже різниться за забарвленням і розміром. В різних річках вона виглядає по-різному. Хоча навіть тут, в одній річці за кілька метрів одна від одної, можна побачити дуже різні по забарвленню риби. Харчується в основному на поверхні води. Комахи – це в неї основа раціону. Взимку, коли комахи зникають, харчуються іншими рибами. Під час зйомки пробував приманити цю рибу хлібом, але на таку їжу вона не реагує. Розмножується восени, в жовтні-листопаді. Це відео було якраз зняте в кінці жовтня, от і думаю, чи не шлюбні танці якраз застав. Ще цікава штука. Рибалка на форель вважається елітним видом риболовлі, оскільки має багато тонкощів. На цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.